Осіння пора принесла довгоочікуване похолодання після літньої спеки. Останніми днями на Закарпатті дощить. Проте нарешті погода порадувала сонячними променями. Ужгородці діляться вподобаннями. Температура приємна, а погода просто чудова. Все подобається, я відношусь к цьому нормально, бо я взагалі така людина сонячна. Коли сонечко виходить, це дуже гарно. Коли дощ є, теж хорошо. Загалом погода шикарна, як я думаю. Нема, кажуть, поганої погоди, а є незручний одяг. Так, якось так. Бачите, ми гуляємо. Що дощ був, ми гуляли, що нема дощу, ми гуляємо. Добре. Але, на жаль, сонячна погода триватиме недовго. Найближчим часом на Закарпатті знову дощитиме. Найближчий тиждень ми чекаємо переважно дощову погоду. Це те, що стосується осадків. Ну, зараз погодні умови не формуються під впливом такої потужної барічної депресії або циклону там з двома центрами. Тому періодично через територію області будуть проходити фронтальні зони, які будуть надавати дощі. Я вже казав, що майже кожен день, ну, з переривчиками, як то там буде. Завтра в деяких населених пунктах області може дощити. Також очікують грози. Що стосується температури. Ну, дивіться, так, загальна температура вночі по території області 7-12, 8-13, досить висока. Низинна частина десь 10-12 градусів. Загальна температура денна по, опять же, по всій території 11-16, 12-17, 13-18. Ну і на Низовині, можливо, там район Берегово-Виноградово підвищення до 20 градусів тепла. То на найближчі 5-7 діб. В горах температура сягатиме 10 градусів тепла. Тобто помірно тепла, волога, дощова погода. З небезпечних явищ, ну, найближчий період, я вам казав вже про значні дощі, може бути. І, ну, практично кожен день формуються тумани або в долинах рік, в гірських долинах, або просто в горах. А відпочити від дощів в Закарпатті зможуть з 4 по 8 жовтня.